Традиційно в першу неділю вересня в Україні відзначають День підприємця. Напередодні цього свята міський голова Сергій Ананко разом з першим заступником міського голови Олександром Лисенком привітали представників бізнесу нашого краю, зібравши підприємців у малому залі будинку рад. Шановні підприємці, основа нашого міста, щиро хочемо вас привітати з вашим наступаючим святом професійним. В цьому році хочеться сказати вам щиро дякуємо за вашу підтримку. За підтримку Збройних сил України, за підтримку внутрішньопереміщених осіб. Спільно ми разом робимо великі справи, зокрема і ви допомагаєте владі, допомагаєте нашому місту. Тому з нагоди Дня підприємця ми вирішили сьогодні привітати підприємців нашого міста, побажати вам миру, добра, злагоди в ваших колективах, процвітання вашому бізнесу. Чим більше ваш бізнес буде процвітати, буде більше процвітати наше прекрасне місто. Тому всіляких вам гараздів і щиро вітаємо вас цим святом. Смілянським підприємцям вручили подяки і квіти, а місцева влада пообіцяла і надалі робити все від неї залежне для створення комфортних умов ведення бізнесу в місті.